У четвер, 15 квітня, Славутичі відбулася конференція «Досвід міст в економічному розвитку» та перший інвестиційний форум «Славутич. Тут є життя» з метою висвітлення здобутків Славутича в сфері економічного розвитку, підтримки бізнесу та формування інвестиційної привабливості. У зв'язку з ситуацією, що склалася через пандемію COVID-19, конференція пройшла в форматі онлайн за допомогою сервісу Zoom. На урочистій церемонії відкриття з вітальними промовами виступили почесні гості та організатор. Навіть назва нашого інвестиційного форуму «Славутич. Тут є життя» вказує про те, що до Славутича варто приїхати. Я сподіваюся, що найближчим часом світова спільнота і Україна, зокрема, подолає кризу пандемії, кризу COVID-19. Ми повернемось до офлайнного спілкування, зможемо продемонструвати Славутич, який він є сьогодні, і запрошуємо всіх до нашого чудового міста. Ми готові ділитися цим досвідом, готові презентувати Славутич і доповідати, а які саме механізми були задіяні під час всього процесу трансформації і куди ми рухаємось далі. Я впевнений, що багато міст в Україні за її межами також мають свою історію успіху, свою історію злетів, падінь, загроз і вирішення тих чи інших проблемних питань. Тому сподіваюся, що наша дискусія, наша сьогоднішня конференція, інвестиційний форум буде дуже насичений, як інформаційно, так і емоційно, незважаючи на відстань, яка розділяє нас сьогодні. Ми готові задавати питання, відповідати на питання і провести все на найкращому. Бажаю всім плідної роботи, бажаю всім успіху в сьогоднішньому заході і взагалі на майбутнє. Я знаю, що Славутич будувався як місто 21-го століття, що воно унікальне. І я знаю, що економічна і соціальна ситуація в місті була завжди тісно пов'язана з атомною енергетикою, з Чорнобильською АЕС, і що у зв'язку із закриттям станції виникло дуже багато проблем в цій сфері. І дуже надихає, що влада робить все можливе для того, щоб перетворити наявні проблеми у можливості міста. І дуже важливо, щоб люди хотіли залишатися жити в Славутичі, і населення було стабільним протягом ще 20 років. І ми сподіваємось, що завдяки створенню цього бізнес-парку в ньому будуть розташовані підприємства з інноваційних технологій, що дасть новий поштовх місту. Цей проєкт зробив вагомий вклад у цю ініціативу тим, що було простимульовано покращення бізнес-середовища, покращення бізнес-клімату, створюються нові робочі місця. І, на жаль, через пандемію COVID-19 розвиток бізнесу, розвиток економіки дещо загальмувався. Я вважаю, що в Славутичі є значний потенціал щодо переходу на зелену енергетику та діджиталізації. Також я пропоную вам подивитись на такі можливості, як повторне використання відпрацьованої сировини для створення нових продуктів, цим самим зменшуючи створення відходів. Також я знаю, що Славутич унікальний в своїй архітектурі. Наприклад, в ньому з самого початку були спроєктовані велосипедні доріжки, чого немає, на жаль, в багатьох інших містах України. І на завершення я би хотіла подякувати виконавчому комітету Славутицької міської ради, малій лабораторії бізнесу NGO Любицькій та Михайла Коцюбинській громадам за співпрацю і бажаю вам успіху у всіх ваших подальших роботах. Я щиро вдячний європейцям і пані Клоє сьогодні і за виступ, і за те, що сьогодні увага до Славутича не втрачена, тому що Славутич має унікальну основу для цієї співпраці, і те, що напрацьовано в Славутичі, за всі ці роки можна тиражувати. На що хотів би звернути увагу, головне завдання, яке було, це створення компенсуючих робочих місць. На превеликий жаль, ця проблемка і сьогодні вона актуальна і залишилася. І вона актуальна для всіх громад, які сьогодні є після адмінтереформи і виборів 25 жовтня 2020 року. Це робочі місця, це економічний розвиток. Це тому, що саме економіка є джерелом надходження до бюджету, бюджетотворення.
а бюджет – це можливість вирішувати проблемки, які є в тому чи іншому населеному пункті. Все дуже пов'язано і дуже логічно. Але для того, щоб дійти до економіки, треба вирішити дуже багато проблем, проблем відносин. Все починається, відбувається. Пані Арина, ви пам'ятаєте, вже гарно вивчили, і завершується в сфері людських відносин і Славутич, і відносин і стосунків. Так починається кодекс публічної етики міста Славутича, а завершується, нагадаю вам, якому бути Славутичу залежить від кожного з нас. Дуже важливо розуміти, що сьогодні актуально все для кожної громади. Перше, повинна з'явитись певна інфраструктура підтримки підприємництва. Це агенція з розвитку бізнесу, це бізнес-інкубатор, унікальний досвід, який сьогодні використовується. Це фонд підтримки, фонд мікрокредитування. Як це класно, навіть в терміні звучить, а він працював, успішно працював. Це наша розробка потім була ЧАЕС Славутич розвиток. Це все було об'єднано однією ідеєю, яка сходилась в громадській раді з розвитку міста. Звертаючись до мерів, беріть, будь ласка, все відпрацьовано. Люди, які працюють, професіонали, ви витратите 1-2 дні, але ви, повірте мені, станете зовсім іншими, отримуючи такий практичний досвід, особливо із зараз вже із цим європейським дуже класним проєктом, за що я щиро вклоняюсь усім, хто причепний до розробки і реалізації цього проєкту. Ще одненьке, от ми говоримо, що реформа проведена і в нас є громади. І треба трансформувати нові моделі для економічного зростання і економічного розвитку. Для того, щоб громади не просто стали громадами після адмінтерреформи, а стали спроможними територіальними громадами. Громадами, щоб виходили із дотаційної моделі і переходили на ту ж реверсну дотацію, на вилучення, як Славутич. Тому тут два варіанти, два напрямки, які обговорюються, і на них треба зосередити увагу. Перше, це максимально тримати те, що в нас є, це Чорнобильська атомна станція, це зона, це новий проект, який частково компенсує арку, це централізоване сховище, причому централізованому сховищу з урахуванням тих громадських слухань всього і всього, унікальний закон є і 10% на розвиток соціальної інфраструктури, не просто інфраструктура, а інфраструктура об'єктивна, яка заснована на економічному розвитку, на наповненню бюджету, а бюджет – це податок із активних учасників усього економічного процесу ПДФО. Зараз ми працюємо на рівні асоціації для того, щоб збільшити відрахування на місцевий рівень 5%, хоча б на 5. А в нас ще був час, коли 75% надходило до місцевого бюджету. Я хотів би в завершенні звернути увагу на суміжні громади. Звісно, що в адмінтерреформі були гарячі голови, які хотіли Славутич забрати з Київської області, передати в Чернігівську. Такі розумні, що аж далі нікуди, але це вже зовсім інший Славутич. Славутич там, де є основне підприємство, основний комплекс, Чорнобильська атомна електростанція з основним завданням приведення, зняття з експлуатації блоків, вилучення всього і приведення об'єкту укриття до екологічно безпечного стану. І треба вітати відкриття сьогодні нового рахунку на цю тему. І це вже перспектива Славутича. Тобто це головне завдання для Славутича, але не всі славутичани, не всі і молодь, не всі готові працювати там, не всі хочуть там працювати. Вони хочуть працювати ось тут в умовах комфорту, тут робочі місця. Тому актуальний залишається економічний розвиток міста. І спільно із суміжними громадами Чернігівської області, які сьогодні створені, треба, хто мене чує, ви приймаєте участь в конференції, беріть цей досвід і починайте цей процес. Залюбки вам допоможемо в усіх напрямках, але ви повинні співпрацювати із Славутицькою територіальною громадою. Я усім учасникам конференції
зичу використати ефективно час, найбільше набратись досвіду, до ваших послуг класні фахівці різних поколінь, від мого до Аринки, яка сьогодні є модератором. Тільки одненьке, що розуміти, що для нас з вами є те, що нас завжди об'єднувало і об'єднає, це Славутич. Тема сьогоднішнього обговорення є дуже актуальною для інноваційного розвитку не тільки міста Славутича, а й для всієї Київщини, тому що впровадження ефективних інструментів залучення інвестицій сприяє успішному економічному зростанню міст, що впливає на підвищення конкурентоспроможності всієї Київської області. Всім нам відомо, що інвестиційні ресурси – це один із найвагоміших чинників економічного розвитку будь-якої країни, області, міста. Тому пошук нових підходів для залучення та ефективного використання вітчизняних та іноземних інвестицій є пріоритетним напрямком роботи Київської області, який перш за все передбачає виявлення можливих точок зростання економіки та факторів впливу на неї. Без сумніву, місто Славутич є саме такою точкою економічного зростання, тому що для цього в місті є всі необхідні умови, але найголовніша з них – це стратегічне бачення місцевої влади, бізнесу та кожного жителя міста, яким вони хочуть бачити місто через 5, 10 та більше років. Характерною рисою міста Славутич, влади міста Славутич, кожного жителя міста є намагання бути лідером в провадженні інновацій в усіх сферах життя. Цей підхід закріплено в стратегії розвитку міста Славутич до 2025 року і чітко проглядається в будь-яких ініціативах, що реалізуються в Славутичі. Ну, не випадково, що Славутицька міська рада однією з найперших приєдналася до ініціативи Європейського Союзу «Мери за економічне зростання», гарантуючи виконання зобов'язань, спрямованих на зростання Славутича, його людського потенціалу, а також зміцнення партнерських відносин з бізнесом. Розроблений в рамках цієї ініціативи Європейського Союзу грантовий проєкт «План місцевого розвитку», економічного розвитку Славутича і реалізація передбачених ним заходів є в межах області самим успішним прикладом для територіальних громад щодо створення сервісів для бізнесу, правового захисту та електронних адміністративних послуг, інноваційного підходу до формування інфраструктури, системи моніторингу громадської думки щодо проблем та перспектив в сфері економічного розвитку. Ну, Київська обласна державна адміністрація активно підтримує дані ініціативи щодо створення та розвитку належної інфраструктури підтримки бізнесу та інноваційної діяльності. Це завдання являється одним із пріоритетних в стратегії розвитку Київської області і було одним із пріоритетних стратегії розвитку області на період до 2020 року і існувало в планах заходів з її реалізації. Учасників конференції також привітали Андрій Анісімов, голова Вишгородської районної ради, та Людмила Деменцова, заступник виконавчого директора Асоціації міст України. Виконавці та партнери грантового проєкту Європейського Союзу були відмічені нагородами та подяками. Ми вирішили розпочати нагородження з присутніх у нашій залі. Нас тут зовсім небагато, ми всі у Славутичі. Запрошуємо отримати подяку Віктора Шевченка, координатора грантового проєкту Європейського Союзу, першого заступника Славутицького міського голови, за професійну та сумлінну координацію процесу реалізації грантового проєкту Європейського Союзу. Друзі, ну, нагородження сьогодні в такому гібридному режимі. Ми нагороджуємо і тих, хто присутній в цій залі, і обов'язково оголосимо про тих, хто отримує нашу подяку, наші нагороди вже в дистанційному режимі, в режимі доставки поштою, але про це обов'язково буде сказано в онлайн-режимі, щоб всі знали про наше відношення до наших партнерів, до всіх учасників класного, чудового проєкту. Віктор Васильович, так, сьогодні вітаюся, дякую вам, дякую за співпрацю, дякую за те, що ми
досягли такого прогресу в економічному розвитку. І наш бізнес-парк – це справді родзинка Славутича. Сьогодні ми співпрацюємо з нашими громадами, з нашими сусідами, і розвиток набув абсолютно нового рівня, нового бачення і нової якості. Подяку отримає Любецька об'єднана територіальна громада. Пане Валерій, дякую вам, вітаю, бажаю розвитку громаді, і ми вже просуваємось з вами далі в частині туристичної інфраструктури. І я сподіваюся, що цей проект також буде вдалий для наших громад. Спільний проект, класний проект, розвитку. Подяку отримає Михайло Коцюбинська, об'єднана територіальна громада. Дякую вам за цю співпрацю. Переконаний, що цей шлях з Чернігова, з Києва до Славутича повз Михайло Коцюбинську громаду завжди буде натхненним, класним, бо ми дивимося, як розвивається ваша громада, як вона реновацією. І це класно. І це класно. Успіху вам в цьому розвитку і запрошую до співпраці, до подальшої співпраці. Ще нагороджується комунальне підприємство, агентство регіонального розвитку Славутської міської ради в особі директорки пані Арини Старовойтової. Пані Ірино, дякую вам. Ми почули оцінку роботи агентства від обласної державної адміністрації. Повірте, від Славутської міської ради вона ще вища ця оцінка. Ми знаємо вашу роботу. Ви круті, ви суперові. Продовжуйте цей розвиток. Ще багато-багато попереду роботи. Дякую вам. Ми дякуємо Славутицькому міському фонду підтримки підприємництва. Пані Оксана, дякую за співпрацю, дякую за те, що... Розкажу цю історію, друзі. В період пандемії, початку пандемії, фонд підтримки підприємництва працював не лише з нашими підприємцями і продовжує це робити, бо їм найважче. Бо їм найважче в цей період, особливо малому бізнесу, сфері послуг, сфері громадського харчування. Навіть транспортні послуги сьогодні страждають від цього всього. Але разом з тим фонд ще подав заявочку і отримав грантовий ресурс фінансування для нашої міської лікарні. Закуплений був потужний, класний, сучасний концентратор, кисневий концентратор, який точно буде нам в нагоді. Я вам дякую за цю позицію, за громадянську позицію, за патріотизм до міністра Славутича. Дякую вам. Подяки пізніше також отримують партнери і виконавці проєкту, які брали участь у конференції в онлайн-режимі. В презентаційній сесії конференції виступили міський голова Юрій Фомічев, який презентував ключові напрямки стратегії розвитку міста Славутича до 2025 року. Ми розробляли наш стратегічний план доволі довгий час, проводили безліч фокус-груп, збирали експертів, створювали робочі групи по різним напрямкам. І цей процес тривав доволі довго. Але вже в цьому році сам документ розроблений. Він готовий для того, щоб розглянула його міська рада, і ми почали рухатись в напрямку, який визначили для себе на майбутнє. Саме розвиток в частині бізнес-середовища повинен дати нам і структурні зміни до самого міського бюджету. І тоді ми будемо більш захищеними і більш гарантованими щодо подальшого економічного розвитку нашого міста. Ну і щодо моніторингу реалізації стратегії, вона також трошки змінюється, вона залишається двохрівневою, адміністративно-економічною, коли міська влада звітується, коли міська влада підводить підсумки року і повідомляє громаді, а що зроблено, що не зроблено. І це суспільний контроль, це коли сама громада приймає активну участь, це залученість громади, це партиципативна демократія, коли безпосередньо мешканці міста мають доступ до інформаційних ресурсів, прозорі відносини, якісна комунікація. І тоді саме населення моніторить виконання стратегії. І на підставі цього, на основі цієї комунікації, ми можемо вносити відповідні зміни. А зміни завжди потребують уваги. Ще раз повертаюсь до ковідного року. Хто б міг передбачити 3-5 років назад, що все так кардинально і круто зміниться в нашій економіці через пандемію і через віруси. Про результати реалізації грантового проєкту Європейського Союзу «План місцевого економічного розвитку», «Славутич – драйвер росту відкритої та вільної економіки регіону» та створені інструменти залучення інвестицій доповів Віктор Шевченко, перший заступник міського голови Славутича. Арина Старовойтова, що модерувала захід, розповіла про нові інструменти залучення інвестицій в Славутичі та оголосила переможців бізнес-змагань для учнів шкіл, а також лідерів топ-30 улюблених славутицьких брендів. А регіональні партнери Славутича, представники Михайла Коцюбинського
Харкової та Любецької об'єднаних територіальних громад презентували нові інвестиційні можливості своїх регіонів. Голова громадського об'єднання «Безбар'єрність» Тетяна Ломакіна акцентувала увагу на ініціативі першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів», що спрямована на створення рівних можливостей для всіх українців та залучення бізнесу до цього процесу. Після першої частини конференції відбулася прес-конференція для ЗМІ. Напевно, найбільш цікаві були відповіді на запитання. Воно стоїть у назві конференції. З вашої точки зору, Славутичі є життя? Три аргументи. Славутичі є життя. Ви бачили, що таке Славутич і де Славутич сьогодні по рейтингам, незалежним рейтингам. Я до цього часу не знаю, хто це такі. Особисто не спілкувався жодного разу. Лише ми там вивчали критерії, по яких оцінюють інвестиційну привабливість громад. А в 19-му році, я нагадаю, ми були перші в Україні взагалі. Ковідний рік трошки змінив ситуацію, ми там опинилися на 7-му місці, але перше місце в Київській області в нас залишається абсолютно стабільне, і там навіть поряд нікого немає, враховуючи потенціал і можливості при столичного регіону Київської області, міста Києва. Тому от вам перший аргумент. Зовнішня оцінка Славутича і його потенціалу. Це означає, що тут є життя. Другий аргумент – це самі славутичани. Доводять своєю життєдіяльністю, своєю боротьбою з викликами, що життя в Славутичі є, воно продовжується і воно не зупиниться ніколи. І мені здається, це теж дуже вагомий аргумент, коли славутичани демонструють свою любов до рідного міста, а мені здається, вона у нас просто безмежна. А незважаючи на всю критику, на всі проблеми, ми просто хочемо, щоб Славутич був ще трошки кращий. Ще на один об'єкт з'явилось більше. На одне робоче місце з високою заробітною платою стало в Славутичі більше присутності. І чи є життя в Славутичі? Ми дивились презентацію Віктора Васильовича щодо створення нових підприємств. Ми сьогодні на економічному форумі, і тому ми робимо акцент все-таки в економічну складову життя Славутича. Тут з'являються нові підприємства, тут з'являються нові технології, нові інвестори, внутрішній інвестор розвивається, зовнішній інвестор приходить. Ще раз відсилку роблю до ковідного року, який дуже важкий для бізнесу, і разом з тим певні бізнеси не втратили і тримаються на тому ж принаймні рівні, що і рік назад. А деякі ще розвиваються, як «Аврора Сервіс», унікальне підприємство. Зазвичай виробництво сільхозтехніки в Україні, якщо це невеликий завод ще з радянських часів, або велика інвестиція в мільйони доларів тих, хто свого часу активно займався приватизацією державної власності, то це така зборка конструкторів Лего, вибачте, крупного злова. Привезли три компонента, зібрали і вже готова техніка, далі поїхала в поля працювати. В Славутичі не так. Аврора Сервіс працює з листа металу. Це інженерні рішення, інженерні рішення, унікальні, яких в Україні немає. Вони настільки конкурентні, що займають нішу, в якій, мені здається, практично нікого немає. Вони готові бути настільки гнучкими, що під будь-якого замовника підлаштовуються і розроблюють індивідуальні машини. От вам приклад, чи є життя в Славутичі. В Славутичі життя є і буде обов'язково. Чи є життя в місті Славутичі? Звісно, що є. Для цього достатньо звернути увагу в соціальні мережі, і ми побачимо, що вона є. Дуже активна. Ми побачимо, що досить активне життя є в місті Славутичі. Здебільшого ми, славутичани, дійсно вважаємо його, можливо, не настільки динамічним, як би там нам би цього хотілося, але ми до цього звикли. Всі зовнішні експерти, які приїздять до Славутича, які попрацювали хоча б деякий час, вони всі практично без виключення відмічають таку разючу відмінність Славутича порівняно з іншими містами України, особливо з малими містами України, і при цьому надають таку перевагу і оцінку досить високу саме Славутичу, саме активності громади, тій інфраструктурі, яка сьогодні є тим механізмом, в тому числі і щодо підтримки
бізнесу в місті також. Ми підготували інформацію доволі детальну про ті нові бізнеси, які відкрилися за останні 3 роки. Дохід, я теж хочу на цьому акцент зробити, що дохід міського бюджету за останні 3 роки від бізнесу на 7% орієнтовно зростає і зріс. Ті товариства з обмеженою відповідальністю, які ми сьогодні презентуємо, ось в мене в руках, виробник Славутич, індустріальне миїче обладнання. Да? Тобто заходять нові бізнеси, відкриваються і тим паче бізнеси, які бачать своє життя і продовження життя своїх родин. І навіть, ви побачите, ми підготували сьогодні бізнес-екскурсію, коли людина говорить «в нашому місті». Вона не говорить, що вона в вашому місті, вона говорить про Славутич, уже наш новий інвестор, що вона в нашому місті. Тому ростуть наші діти, в комфорті є наші батьки в цьому місті, в комфорті, в чистоті, в порядку. Тому, я думаю, є життя і від нас залежить, це буде цитата з кодексу нашого, чи буде воно далі продовжуватися. Судячи з соціальних мереж, також підтримую, що є життя, але головне – наші дії. Ви ж подивіться на нас, наскільки ми зацікавлені будь-якою дрібницею, що відбувається сьогодні в Славутичі. Ми просто активні, соціально активні люди. Я думаю, що якщо будемо продовжувати в такому ж ключі далі, то життя буде тривати і тривати. Дивлячись на місто Славутич, для себе дуже багато є результатів, у них такі результати, які ми можемо взяти собі для розвитку нашої громади. Ну і екологічно чисте місце. Тому що ми приїхали сюди, видно зразу, санітарний стан в належному, зараз на належному рівні. От, люди дуже привітні. А саме основне у місті і в громаді – це потенціал людей, що гарні люди, привітні люди. І ще раз повторюся, нам є що запозичити в місті Славутич. Наприклад, я перед Новим роком, уже коли прийшов на посаду голови Любецької територіальної громади, життя заставило мене приїхати в Славутич, познайомитися з командою, познайомитися з Юрієм Кириловичем. Я приїхав і ми з ним переговорили, у мене було питання, таке, воно, знаєте, якби таке простеньке питання, як зробити так, щоб у Любечі їздив транспорт на нашу зиму, да? На сьогоднішній день. Коли я поспілкувався із миром Славутича, я приїхав в громаду і сказав, є життя. У Славутичі є життя. І вони нам допомагають в тому, щоб у нас теж було життя. Славутичі є життя, бо це місто, де впроваджуються інноваційні рішення. Друге – це людський потенціал, це вас працює в місті, в вашій громаді, активна команда, команда спеціалістів, і вони сповнені ідей. І третє – ви впізнавані, інвестиційно привабливі. А ще четверте – я коли подивилася на ось цю брошурку, то тут видно, що наші громади Любецька і Михайло Коцюбинське як один організм, а Славутич – це є серце наших громад. Чи є життя в Славутичі? Безумовно, це життя є. І є для мене 3 складові, які характеризують життя в будь-якому місті. Це перше, це соціально активна громада. Про це вже сказали. Да? Громада в нас дуже активна. Дуже активна. Ми всі це бачимо, все це бачимо і все читаємо і аналізуємо. І я сподіваюся, відповідно реагуємо. По-друге, це команда фахівців, яка повинна працювати у владі. Тільки команда фахівців забезпечує результативність будь-якої роботи, будь-якого починання, будь-якого проєкту. І третє, що є для мене дуже головним, і для я вважаю, що повинно бути головним для будь-якої людини, яка живе чи в місті, чи в громаді, це економічний розвиток. Сьогодні ми побачили по нашим показникам, що бізнес Славутичі розвивається. Нам начебто з боку кажеться, що він не розвивається, що в нас це занепадає. Однак, коли ми
організовували віртуальну бізнес-екскурсію, ми зрозуміли, що ми навіть самі дуже багато чого не знали про бізнес міста Славутича. Тому, коли ми поєднаємо і коли ми будемо наполегливо поєднувати всі ці три складові, звісно, життя не тільки буде, воно ще буде дуже бурхливо розвиватися. Життя в Славутичі було, є і буде. Доказом того є наша історія з вами життя. Для того, щоб відчути Славутич, треба на місяць, два, три, більше не треба, переїхати в інший регіон. І тоді питання буде абсолютно очевидним і відомим. І третє, це те, що ми з вами, наша історія. Ви, Олександр Олексійович, директор телебачення в будь-яких іпостасях, і я ще в практичній діяльності. Це говорить про те, що Славутич живе. І хто не пов'язав і не пов'язує його свою долю із цим містом, видумуючи в соціальних мережах різні балаканини, він програє, він сам програє, причому не тільки для себе, а й для своїх майбутніх поколінь. Славутич є, був і буде. Дякую. Під час конференції було презентовано багато відеоматеріалів про розвиток бізнесу, що впроваджений на території міста в рамках ініціативи Європейського Союзу «Мери за економічне зростання» та надані чіткі уявлення про інвестиційний потенціал міста Славутича та регіону.